У минулому році в області збудували та реконструювали 18 об'єктів медичного спрямування, сучасні просторі приміщення, передове обладнання для якісного медичного обслуговування. Все це стало доступним для закарпатців завдяки програмі Велике будівництво. Голова облдержадміністрації Віктор Микита прокоментував виконані роботи. Цитую: у восьми приймальних відділеннях опорних лікарень провели реконструкцію і вже зараз там надають широкий спектр медичних послуг та проводять обстеження на спеціалізованому устаткуванні. Кінець. Цитати. Також за його словами, аби якість надання медичної допомоги в сільській місцевості стала кращою, збудували вісім амбулаторій у різних куточках Закарпаття.